тут нема війни. Коли прийшла війна, і біль, і жах спіткали Україну, він перший встав, сказавши: «Пробачте, мамо, мушу йти». Кадри з цього соціального ролика зняті на підтримку майбутньої стрічки про кадрового військового Романа Матвійця. Він служив у 8-му полку спеціального призначення з 2008 року. У зоні проведення АТО майже 2 роки виконував обов'язки командира групи. Військовослужбовець Руслан старшину Матвійця знав ще з 2010-го. Разом служили. Чоловік згадує, Роман завжди був готовий допомогти. Були проблемні ситуації, він от в будь-який час може приїхати. Навіть було таке, що він жив на районі селі Страяно-Дубово, він серед ночі пішки прибігав до мене, бо були такі ситуації. Тобто в будь-яку хвилину він може виручити. Кажуть, до всього мав ще й золоті руки. Він такий кулібін, він мав зробити невероятно. Навіть починити елементарну розетку, він без голими руками, його тобто 220 не брало. Такое, как-то было даже, я помню, взял одного из командиров электрошокер и сам себя разрядил его, и ему ничего не было, чуть-чуть там. Ну, вообще, очень такой интересный человек был. Ініціативний, але дисциплінований, впертий, але справедливий. Риси характеру, без яких не вижити у спецназі. Він був цілеспрямованою людиною, знав свою справу. Якщо чогось він не міг зробити, то він старався це зробити і добивався цього. Також був впертий, стояв завжди на своєму. Поспорити з ним було нереально, бо він завжди цей спор вигравав. Загинув Роман 23 липня 2016 року поблизу населеного пункту Новозванівка Луганської області. Із лісосмуги бойовики поливали вогнем українських бійців. Роман кинувся до них. Кулемет замовк, старшина Матвієць від отриманих поранень помер на місці. У чоловіка залишились дружина та син. Поховали Романа у рідному селі Хорошів Білогірського району. Попрощатись із бійцем прийшло ледь не усе село. Командування військової частини ініціювало Романа Матвійця на звання Героя України посмертно, бо вважають його геройський вчинок гідний найвищої нагороди держави. Кінематографісти ж збирають кошти на перший художній фільм про героя АТО. Стрічка – данина пам'яті усім загиблим спецпризначенцям. За що він душу Богові віддав? Мені від того крається серце і душу розривав ущент. За нас! За нашу Україну, кому не милу, а для когось і святу.